Вони пікетували Кабмін, а згодом і Вищий антикорупційний суд, аби зупинити терор проти одного з найбільших українських агрохолдингів. Це 5 тисяч працівників «Укрлендфармінг» Олега Бахматюка, проти якого ведуть відкриту війну НАБУ і САП. Ми вже вкотре прийшли під стіни Кабміну, а до цього ми практично 3 тижні прожили разом з прокурорами САП. Ми їх зустрічали на роботі, ми їх проводжали, але, на жаль, вони нас не чують. І вони не просто не виконали рішення суду, вони навіть сьогодні вже, напевно, десь 15 чи 16 день, а нам досі не дали відповідь на наше звернення. Найгірше, ігнорують законне рішення суду, яке вступило ще 5 червня, в дію, яке остаточне оскарження не підлягає. Аграрії передали звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з підписами 27 тисяч співробітників холдингу. В документі чітко прослідковується хронологія незаконних рішень колишнього заступника генпрокурора Каська, які потім скасував суд, але відмовляються виконувати НАБУ і САП. Через що співробітники як мінімум 6 птахофабрик можуть лишитись без роботи, а решта – втратити можливість отримувати достойну заробітну плату. Або це є політично мотивовано, або це, так як сказати, простою мовою, це яким чином хочуть віджати бізнес. І от маємо такі неприємні речі. І перезаключення договорів, і втрата довіри, як і партнерів, так і пайщиків. Якщо ми мали до цього часу певні преференції у постачанні різних ТМЦ, то зараз нам приходиться робити 100% предоплату. Це велика незручність фінансова, в першу чергу. Нагадаємо, у справі проти Олега Бахматюка йшлося про видачу 1 200 000 000 гривень стабілізаційного кредиту, який VIB банк використав на погашення заборгованостей перед вкладниками ще у 2014 році. Висновки експертиз Фонду гарантування вкладів і заяви НБУ підтверджують, що всі кошти рефінансування були витрачені за прямим призначенням. Їх отримали вкладники банку. Звинувачення в бік акціонера агрохолдингу «Укрлендфармінг» суд та Генпрокуратура визнали безпідставними, але САП та НАБУ продовжують блокаду діяльності аграріїв.